ми в ефірі. Доброго вечора. Сьогодні понеділок, 10 липня. І ми в ефірі з Вадимом Хамахою, де Вадим буде підбивати підсумки тижня, що минув. Ну що, такий тиждень був спокійний, майже. Головне, що захисників Азовсталі повернули до України, і це визвало таку велику хвилю перемовин, пересудів, розмов. І мені сподобалось більше те, що наші ракети, а може не наші, якісь С-200, які зняли з бойового чергування, що у 2012 році міністром оборони Лебедем, який був громадянином Росії, тут раз і прилетіли десь біля Керченського мосту, по Шайковці і по Ростовській області теж по аеродрому. І навіть признав це російський Генеральний штаб. І це дуже така, як на мене, дуже цікава і інтересна подія. Може. Але насправді все відбувається, ці ракети – це таке. Вони можуть щось сказати, комусь можуть щось не сказати, але це суто, я вважаю, піар-кампанією, тому що для того, щоб це дало результат, треба було кілька разів влучити і все таке інше. А так, це просто демонстрація того, що це все-таки є. Але для того, щоб це було системно, цього не вистачає безумовно, тому що аеродром у Кам'янську-Шахтинському, я можу сказати, такий невеличкий досить. Якщо порівнювати його, наприклад, з Таганрогом або з Міллерова, це взагалі ніщо. І ні про що. Прилетіло, трохи так пожахало їх, але ж це нічого не змінило взагалі, як на мене. Те, що стосується азовців, я про це скажу і скажу про це досить жорстко, але не зараз. Як завжди, буду починати з ситуації на фронті, тому що це головне, і від цього все залежить, буквально все, і принаймні від цього залежатиме і наше наступне життя. Тому, коли я читаю щоранку зведення, і потім протягом дня я читаю чи чую якимось чином оці повідомлення про владних блогерів державних, по типу заступниці міністра Маляр або інших подібних їй, я роблю висновок, що насправді ситуація не така, як її малюють. Чому? Тому що треба аналізувати щодня. Не просто дивитися ці телеграм-канали, оперативних ЗСУ чи якісь там інші, тому що вони дають якусь розірвану картинку, і ви ніколи не складете в голові ситуацію реальну. А реальна ситуація, вона складається з багатьох компонентів. Принаймні, треба дивитися і на російські телеграм-канали, як пропагандистські, такі як Рибар, наприклад, або Маш. Я вважаю це обов'язковим. Також треба читати прес-службу Пригожина, тому що це теж інформація певна. Треба дивитися також на Гіркіна-Стрелкова, тому що це теж важливо. І принаймні читати таких людей, як Машавець, наприклад, Костянтин, з групи спротиву. Це нормальна інформація, він інсайдер, інсайдер який інсайдер? Він десь бере цю інформацію щодо ситуації за лінією фронту, тому що він повідомляє саме про розташування російських військ, не про нашу ситуацію оперативну. І тоді складається більш-менш така картинка.
Дивишся також на мапу Deep State. Є ще кілька ресурсів, які там, іноді треба дивитися, там Miracle Land, наприклад, там, чи ще щось. Але загальна картинка така, вона дуже для нас, я би так сказав, вона не райдужна, зовсім. Тобто наші війська потихесенько просуваються на 3 чи 4 напрямках. Де це відбувається, давайте так скажемо. Секунду, я просто дивлюсь. Так, де це відбувається? Це відбувається навколо Бахмута, на півночі і на південь від Бахмута, і на трьох ділянках фронту в Запорізькій області. Принаймні, в Запорізькій області наші війська навіть не підійшли до головної лінії оборони Росії, яку було збудовано, ретельно будувалося протягом 8 місяців, принаймні. Вони її будували, вони її укріплювали, вони пристрілювали підходи, вони мінували, тотально мінували територію вздовж доріг, щоб ми не могли, щоб наші танки і бронетехніка не могла просунутися десь. Дороги пристріляні. І пристріляні певні з висот, пристріляні певні напрями. Тому для нас просування – це велика кров, особливо з огляду на те, що у нас немає авіації, якщо порівнювати її з Росією. У нас її просто немає, тому що винищувачі 4-го чи 4+ покоління російські, вони можуть стріляти ракетами за 100 з гаком кілометрів, принаймні мінімум за 50. І для того, щоб їх збити нашими засобами ПВО, у нас можна, але ж це буде коштувати одна ракета, один літак буде коштувати багато ракет. А кожна ракета у нас вона перелічується кілька разів, і її треба використовувати краще не тільки на літаки, але й на все ж таки на крилаті ракети, і на балістику, і треба на це дивитися. Тому я вважаю, що темпи просування невеликі, але вони є в Запорізькій області, принаймні. Ми потрохи рухаємося вперед, але дуже повільно, тому що спротив шалений. І нарешті, і Машавець про це вже сказав, і я скажу ще раз теж, що нарешті я побачив з повідомлень різних російських, що вони таки кинули туди, на південь Запорізької області, вони кинули оперативні резерви. Нарешті. Тобто вони визнали, що цей напрямок може бути, принаймні, якимось трохи небезпечним. Не напрямом головного удару, тому що стратегічні резерви ще не введено ні з нашої сторони, ані з російської. Але це може бути і тактичним якимось ударом, як відволікання уваги і все таке інше. Тобто це треба купувати. Якимось чином, якщо не купувати, не запобігти цим ударам, то вони можуть перетворитися на реальний наступ, і тоді вже мало не буде нікому. Тому вони так до цього ставляться обережно. Минулого тижня було кілька десятків таких потужних контратак, вони контратакували, причому кидали у бій війська одразу ж після перекидання на передову, тобто це було таке затикання дірок, але у другому ешелоні в них вже є певні підрозділи, свіжі підрозділи, тобто які готові увійти в бій. І тому я вважаю, що поки нам нема про що говорити, про якийсь наступ. І той наступ, який обіцяв президент Зеленський, наприклад, і всі інші чиновники адміністрації президента і міністр оборони Резніков, наприклад, вони просто перегріли наше суспільство і наших зарубіжних партнерів. Тобто вони дали завищені обіцянки того, чого не може бути з огляду на те, що у нас бракує авіації.
І це нам вже вилізло певним боком. Ну, техніка все ж таки надходить, але вона надходить дуже повільно. Чому? Тому що, ну, мабуть, вистачає. Вже так Зеленський про це кілька разів сказав, і з його слів повторюють чиновники і міністри наших партнерів, що у нас всього вистачає, і про ленд-ліз навіть ніхто, жодна скотиняка оця не протягом останніх кількох місяців навіть не згадала про те, що наразі має бути режим ленд-лізу, тобто постачання техніки за схемою, яка дала змогу перемогти Радянському Союзу фашистську нацистську Німеччину. Такого немає взагалі ні у кого. Тобто ми за ленд-лізом президент Байден мав би зняти зі складів армії США певну техніку робочу, боєздатну, і перекинути її до України. Але цього не відбувається. Нам дають потрохи. Минулого тижня було, ну, я вважаю, великою перемогою рішення про постачання касетних боєприпасів. Ну, вони класні, реально. Я хочу сказати, там з бесід з нашими вояками, які вже їх бачили у реальному житті, вони сказали, що це круто. Це набагато крутіше, ніж те, що ми маємо, і те, що має Росія. Але цього замало. Реально цього замало, тому що, ну, без підкриття з повітря реально наступу все одно не буде. Ну, тобто він буде, але він коштувати тисячі життів, розумієте? І те, що просувається так повільно, ну, це завдяки так званій плідній допомозі наших західних друзів, які вважають, мабуть, що нам всього вистачає. А чому нам всього вистачає? Тому що наші чиновники про це говорять. Що нам всього вистачає, що дуже круто, що ви нам даєте, але все одне. Я ще раз хочу нагадати інтерв'ю Залужного, він чітко сказав, що зброї не просто мало, а її настільки мало, що те, що робиться, це буквально чудо якесь. Ніхто не може пояснити, як ми можемо наступати в таких умовах. Тобто, ну, м'ясом наступаємо, м'ясом і певною кількістю заліза, яке є без повітряної підтримки, воно є мішенями на полі бою. Ну, я хочу про це сказати відверто. Плюс у нас не вистачає засобів розчищення від мін. Ну, це реально теж не вистачає. Тобто нам потрібна техніка, яка зачищає певні напрямки від мінного забруднення. А мінне забруднення, я сказав, що замінована дуже щільно вся територія для того, щоб наша бронетехніка не пішла. Тому, коли ви дивитесь на повідомлення Генерального штабу, ви не дивуйтеся. Я ж сказав, що навіть якщо наступ цей буде, так званий наступ, буде зупинено, то я жодного слова не скажу проти нашого військового керівництва, тому що я розумію, що відбувається насправді. І раджу вам про це теж дізнаватися. Ну, є певні там якісь успіхи, локальні успіхи на околицях Бахмута. Там у Кліщівці ми вийшли на 2 висоти, і ми прострілюємо вже певну територію Бахмута, самого міста. І це дуже занепокоїло російське керівництво військове, і вони перекинули до цього регіону досить велику кількість свіжих підрозділів, в тому числі підрозділ спецпризначення Ахмат чеченський. Ну, якби все про наступ. Ну, певне там по рогам ми надавали оркам поблизу Авдіївки. Ну так, потужно дали. Тобто по башні там нормально врізали. Але це жодним чином не змінює картинку, загальну картину бою.
Тобто обіцянки Зеленського продемонструвати перемоги перед самітом НАТО, вони залишилися просто обіцянками. Тому що це було запрограмовано заздалегідь. І це розумів будь-хто із притомних, я не говорю про експертів, тому що я не військовий експерт, безумовно, але із притомних людей, які здатні аналізувати ситуацію. І всі про це говорили, що це буде майже неможливо. Тому от дивимося на це і дивимося те, що відбувається далі. Ну, я думаю, що там просування певне буде, але для того, щоб це перетворилося на наступ, треба певні умови. Плюс, я хочу ще одну річ наголосити, про що у нас дуже не люблять говорити оці балакучі голови з Генерального штабу і з напрямків. Йдеться про те, що на півночі Луганської області і на сході Харківської області, тобто те, що межує з кордоном Російської Федерації, там є велике скупчення військ. Там 3 армії і купа окремих підрозділів, поодиноких, які ведуть досить свіжі підрозділи, велика кількість техніки, і вони суттєво активізувалися протягом минулого тижня. Суттєво, я підкреслюю. Тобто ми втратили там певну частку території в районі Кремінної. Наприклад, нас відсунули там майже там на 1,5 кілометра, чи може навіть більше. Я не можу про це сказати, тому що у мене немає точної інформації, я не Генеральний штаб, я не бачу всіх мап. Я можу подивитися, наприклад, на мапу Deep State. І там я бачу там певні неприємні такі речі. І про це, і що можна ще сказати про посилення обстрілів. Минулого тижня під потужний обстріл, який там попав в Лиман, і загинуло багато людей. І це свідчить про те, що лінія фронту ось поблизу там, і нічого там не змінилося. І така ж сама ситуація з 2 напрямків, з півночі і з півдня, уздовж автодороги від Сватового до Куп'янська. Тобто ця ділянка фронту, вона теж небезпечна, тому що там велике скупчення російських військ, свіжих підрозділів. І вони сплять і мріють про те, що вони все ж таки проломлять нашу лінію фронту і прийдуть до Куп'янська. Тобто ситуація оцього, точка біфуркації, вона зберігається. Нічого не змінилося протягом минулого тижня. Щоб ви розуміли, що будь-які там повідомлення в цих телеграм-каналах, в так званих ЗМІ, та оці ті клікбейти так звані, там клікабельні заголовки оцих повідомлень, це все херня. Тому що справа насправді така, ситуація на лінії фронту така, що ми не маємо якоїсь там стратегічної ініціативи. Ми маємо тактичну ініціативу в літній кампанії. Така ж сама ситуація, яка була в зимній кампанії у Росії, коли вони мали тактичну ініціативу в районі Бахмута. Я просто порівнюю, щоб ви розуміли, яка саме ситуація. І тому для вас не буде, я просто хочу сказати ще раз, що коли ви будете чути про брак якихось перемог, то це свідчення, це наслідки того, що свого часу було надано дуже багато обіцянок. Дуже багато обіцянок, і ці обіцянки треба виконувати якимось чином. А виконувати їх можна тільки коштом життів наших хлопців. Все, крапка. Без авіації, без підтримки артилерії, ракет, великої кількості ракет і ударів по тилам – це безглуздо. Кількість ударів нашої артилерії, вона збільшилась. І наші партизани, і мої друзі, хлопці, дівчатка, які там на окупованій території допомагають, вони
вони реально допомагають влучати в ті склади, в ті скупчення особового складу, які там наразі відбуваються. Але це відбувається не завжди, на жаль. Тобто, ну, наприклад, минулого тижня ми не змогли довести нашому командуванню локальному в те, що треба знищити 2 батальйони особового складу, який був розташований на околиці Донецька в мікрорайоні Мирне, наприклад. Тобто, ну не все, не всюди прилітає. Але, наприклад, прилетіло до складу боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів у Макіївці. Ну, добре, класно. Тобто, ну це локальні речі. Ще раз, це локальні речі. А глобальні речі такі, що ситуація на лінії фронту, вона залишається такою, якою була тиждень тому. Нічого не змінилося майже. Ну, трохи просунулося в певних напрямках. Але це трохи, і контратаки російських військ, вони тривають. Потужні контратаки. І це коштує нам життів, багатьох життів. І в тому числі і людей, які перебувають у прифронтовій полосі, цивільних осіб. І це дуже прикро. Крапка. В цьому, що там ще хотів сказати, про плацдарм в Олешках, який був на лівому березі Дніпра, і про який неодноразово повідомляли російські телеграм-канали. Ну, ми там не маємо просування, жодного просування не маємо, тому що вогнева підтримка у росіян там, ну, досить потужна, і місцевість там вода, навкруги вода. Вода і пісок. Тобто просування важкої техніки там неможливо. І це не є напрямком якогось там удару. Але висадилися, ну, дуже добре утримуємо якийсь там плацдарм. Тобто на це поки розраховувати не слід, як на мене. Так, тепер про істерику, яку влаштували минулого тижня щодо Запорізької АЕС. Це дуже важлива тема. Я про неї говорю чи не що отакого огляду, тому що я говорю і наголошую завжди, що Запорізька АЕС – це козир, яким раніше чи пізніше Росія скористається. І те, що вони її мінують, і те, що в цьому беруть участь представники Росатому, які дуже добре обізнані в конструкції реакторного і турбінного відділень, вони розуміють, де, куди закладати вибухівку. Вони дуже добре це розуміють, тому що вони мають такі ж самі аналогічні блоки у себе на території Росії. І проєктували ці блоки інститут ВНІ АЕС, який розташований в Москві. Ну і інститут НІКЕТ був такий ще інститут научної НДКЕТ, Дослідницький інститут енергетичної техніки. Проєктували ці блоки, плюс були ще проєктувальники, які... Я говорю про конструкції, саме конструкції, я не говорю про обладнання. Але реакторне обладнання проєктували саме в Інститут Курчатова, НДКЕТ і в НІАЕС. Ці інститути проєктували, вони всі розташовані в Росії і в Москві. І тому вони обізнані, ну, буквально про кожен нюанс конструкції цих блоків. Вони знають, куди закладати вибухівку. І раніше чи пізніше це відбудеться. Я не хочу, я нікого не намагаюся зажахати, але якусь провокацію вони обов'язково здійснюють. Тому що і це доводить руйнування греблі Каховської ГЕС. Тобто, ну, всі до цього мають бути готові. До руйнування греблі не були готові, результат був, ну, неприємний для нас досить. Хоча він не був катастрофою. Так само не буде катастрофою, як на мене. Не буде катастрофою руйнування Запорізької АЕС. Але це буде, ну, досить неприємно і потребуватиме певних заходів захисту населення. Коли це відбудеться, я не знаю. Чи відбудеться це взагалі, ну, я розцінюю
вірогідність цього теракту, а це теракт на ядерному об'єкті, я розцінюю його вище за 90%. На жаль. І нічого ми з цим зробити не зможемо. Наразі так, тому що ми не можемо оточити цей об'єкт, ми не можемо викинути туди своїх людей. Атака попередня, яка була в жовтні минулого року, вона закінчилася евакуацією і втратами. Тому що берег щільно замінований, все пристріляно досить нормально, і всюди стоять укріплення фортифікаційні. Тобто це складна задача і треба, якісь мають діяти спецпідрозділи. А в нинішньому варіанті, коли Дніпра, коли Каховського водосховища майже немає, це перетворюється на такий собі квест. Я навіть не знаю, як це можна зараз зробити. Тобто, те, що цього не сталося цього тижня, це дуже добре. Як сказав там начальник Головного управління розвідки Буданов, завдяки їхнім зусиллям, в тому числі, зокрема. Але, як на мене, це не тільки вони, я думаю, що все ж таки товариш Сі щось сказав, а може ще хтось. А може ще така ситуація просто не... вона ще, ситуація для росіян ще не дійшла до точки кипіння, як на мене. Тепер наступне. Що тепер про Запорізьку АЕС я сказав. Тепер про 500 днів. Ось, коли я почув оці 500 днів, я був не просто у розпачі, я не був не просто обурений, тому що війна триває, реальна війна, вже люди підрахували, я вже не рахував, я думав, десь 3,5 тисячі днів. Там те, що влада назвала 500 днів, це була 3426 доба. З реального вторгнення з травня місяця, коли вперше російські війська намагалися захопити Донецький аеропорт. Оце, я вважаю, було першою реальною такою дією. Але насправді все вторгнення почалося з Криму 24 лютого. Тобто, отака от ситуація. Якщо це порахувати, то це 3426 днів. І коли я почув про 500 днів, я одразу сказав, що це піар. Причому тупий піар, розрахований на те, щоб показати, як наша українська влада захищає, начебто захищає наше населення. Ось ми такі круті. І заради цього був випущений якийсь ролик, таке відео, да? Тобто ми рухаємося вперед, рухаємося вперед, так, ми рухаємося вперед, але я сказав, що протягом, скільки там уже, 6 тижнів, ми, навіть за офіційними повідомленнями, було звільнено там 148 квадратних кілометрів території. Це, певне досягнення, да? Але що таке? Це 12 на 12, грубо говоря, кілометрів. Поле таке, 12 на 12 кілометрів. Тобто, це поле якогось там колхозу, наприклад. От ми звільнили стільки за 1,5 місяці за допомогою тієї західної техніки, яку ми маємо. Чому так відбувається, я сказав. Нема авіації, нема прикриття, нема просування. Плюс дуже добре підготовлена оборона російська. Ось і все. І тому для мене оці 500 днів і всі ці заходи, які були до цього притягнуті, тобто там відвідування Зеленським разом зі своєю тінню Єрмаком, відвідування, наприклад, острова Зміїний. Навіщо вони там були?
Їхня присутність тільки піар, не більше. Тобто їхня присутність там була не потрібна. Показати, що ви такі круті, ну, а чому туди нічого не прилетіло тоді? Ну ось, я, наприклад, жодного разу я не чув, щоб в момент перебування Зеленського на фронті щось відбувалося. Я жодного разу це не почув. Або це якісь там домовленості, або так працює розвідка потужно. Але ну, скільки разів він там був, ну, хоча б один раз мало бути якийсь там під обстріл попасти, так? Але жодного разу це не відбулося, навіть в Херсоні. Коли там ну, там все під обстрілом, все щодня, там щодня в Херсон прилітає. І причому за момент присутності там Зеленського нічого не трапилося. Чому? Тому що там що, немає очей російських? Та не смішіть мої капці. Вони там завжди є. Були і є там. Тобто ці кроти там досі сидять, які там працювали на окупантів. І вони могли помітити якусь там підозрілу активність українських спецслужб. Вони могли помітити і передати цю інформацію, наприклад, російській артилерії. І безпілотники там теж літають нормально, російські там зали, да, і можна було подивитися, і там орлани, подивитися на все і кинути щось. Ну, але цього не відбувається. Тобто це піар-акція. І ось тут уже ми повертаємося до звільнення, я повертаюся, точніше, не ми. Я повертаюся до звільнення наших командирів. Звільнення наших командирів відбулося під час обміну, насправді. Їх було обміняно, якщо ви не пам'ятаєте, їх було обміняно в цілому на певну кількість російських військовослужбовців і, головне, їхня оцих командирів виміняли фактично на Медведчука. І вони перебували на території Туреччини в обмеженому просторі, але вони мали можливість пересуватися, у них був зв'язок, у них був інтернет, вони могли відпочивати, вони могли відновлюватися і все таке інше. Тобто, це не було звільнення, але рішення про повернення їх на батьківщину було прийнято президентом Ердоганом. І воно не могло бути іншим, як за на пряме прохання Зеленського. Меншого рівня немає. Ну, тобто, не буде це рішення суто Ердогана, нікого іншого. А Ердоган без прохання Зеленського це б ніколи не зробив. І знову ж, це зроблено для того, щоб він має від цього мати певний зиск. Якщо хтось з вас знає, що таке Туреччина, то кожна дія, кожен крок – це торгівля. І тобто в обмін на повернення оцих наших командирів, я вважаю, що Ердоган отримав певний зиск, який поки не зрозуміло. Ну, може бути якийсь там, наприклад, постачання наших двигунів на безпілотники Байрактар певної кількості двигунів, або, наприклад, передавання технологій. Наприклад, я говорю, наприклад, я не знаю, про які домовленості йдеться, але вони були однозначно. Тобто, подібне рішення з огляду на Росію ухвалити, потрібно було, це результат певних домовленостей. І з української сторони ці домовленості коштували дорого. Однозначно, як свого часу президент Порошенко купив Томас за він не чинив перепон введенню в дію газогону Турецький потік. Ось ціна була Томас. Саме так зараз ми просто не знаємо ціну
повернення наших хлопців до України. І я хочу ще раз звернути увагу, що це відбулося на 500-й день. Тобто це було часткою піар-акції. І це довело, що участь Зеленського в молебні Варфоломея, патріарха, і участь в молебні за Україну у Львові. Ну, чому, коли повертали інших бійців, чому не було таких молебнів? От я просто ставлю запитання таке. І маю певну відповідь на це, що це було часткою цієї піар-акції до 500 так званих днів. Те, що на це повелися закордонні лідери, ну, це таке вже, це їхня вже проблема. Але вони теж стали оцими статистами в цій постанові. Ну, я так вважаю. І, ну, може, вони просто підіграли Зеленському, може, це для них теж було якесь там, ну, треба було там якусь там галочку поставити перед виборцями своїх країн. Але так чи інакше, вони взяли участь в цій піар-акції. Оця піар-акція, вона дивним чином, вона співпала з 50-річчям нашого головнокомандувача. І коли зелена оця ботва і оці владні дуполизи, вони почали волати, що це проблема парохоботів, які її розкрутили. Так ось, я хочу сказати, будь-хто підтвердить, що я і парохоботи – це антиподи повні. Так ось, я на це теж звернув увагу. Як звичайна людина, яка аналізує новинну стрічку. І те, що от якщо це співставити, ну, просто зі шквалом вітань нашому головнокомандувачу від вояків, від просто громадян, і це було видно. Так ось, я хочу сказати, що якщо б зараз от у мене був вибір між Зеленським і Залужним, як на виборах президента, у мене виборів не було, тому що Зеленський – це суто піар, а Залужний – це людина, яка робить певні кроки на оборону України. Є ще одна річ, яку мені в коментарях до моїх дописів писали люди, яких я знаю особисто. Вони написали, що я заангажований, тому що Залужний начебто не запобіг вторгненню. Він не сконцентрував війська на певних напрямках. Але я хочу ще раз наголосити, що рішення остаточне про перекидання військ, тим паче стратегічного резерву, ухвалює суто Верховний Головнокомандувач, яким у нас є Зеленський, а насправді Єрмак. І тобто відведення військ на Донбас з напрямків головних ударів Росії, це мало наслідком втрату нашого півдня і Запорізької АЕС, принаймні. А може було там за кілька кроків ми були від втрати і Південно-Української АЕС. І так само було з Києвом. Ви пам'ятаєте перекидання на Луганську область з Гостомеля бригади Нацгвардії? От так само була ситуація. І я хочу ще раз наголосити, що Нацгвардією Залужний не керує. Там є свій керівник. Тобто рішення було, ну, щоб ви розуміли, це було комплексне рішення про небудування лінії оборони вздовж кордону на танконебезпечних напрямках. Жодним чином це не було. Все було закатано в асфальт.
Я ще раз нагадаю, що з бюджету 2022 року було вилучено гроші, які мали бути спрямовані на Збройні Сили. Їх було вилучено і ким? От тим самим зеленим мотлохом, який за вказівкою Арахамії, да, Аграхімії, як там його ще, да, Арахама, було проголосовано позбавлення цих грошей армії. Все нормально, так? І те, що все ж таки в цей час відбувалося навчання, і люди були якимось чином готові до відбиття агресії, це, я вважаю, це заслуга нашого головнокомандуюча ЗСУ. І те, що проти нього оці такими дрібними речами по типу невітання або вітання так скрізь зуби, вітання з 50-річчям, це дуже показово. І це свідчить про те, що українська влада, вона вся побудована на гнилому піарі. Принаймні, як і попередники, всі попередники. І Порошенко, і Янукович, Ющенко. Тобто така от ситуація. І ще одне хотів би тут зазначити, тут у мене немає того в плані, але я це ще раз скажу, що після широкомасштабного вторгнення до Верховної Ради 24 лютого президент Зеленський за Конституцією і за Законом про оборону вніс законопроект про оголошення стану війни з Росією. І цей законопроект вже 5 березня було поховано остаточно так званими слугами народу. Тобто цей законопроект навіть зник з сайту Верховної Ради, і його зараз немає. Якщо когось це цікавить, я можу кинути посилання на веб-архів, webarchive.org, і там ви можете подивитися на цей законопроект, що він був, але він певним чином зник. І навіть є історія його так званого розгляду. Ви можете подивитися і зрозуміти, що саме робила влада на початку вторгнення. І як вона до цього була готова, і як вона готувалася зустріти переможця наступного. Тобто для мене те, що не оголошена війна з Росією, це свідчить про дуже багато речей. І святкування, фактичне святкування 500 днів з моменту широкомасштабного вторгнення є часткою оцієї кампанії, яка розпочалася задовго до вторгнення. Можна говорити про це дуже довго, але на цьому я закінчу. Я просто нагадав про це, щоб ви були в курсі, що там є що спитати у цієї влади. Є що спитати, і я вважаю, що всі вони мають сісти, якщо не пожиттєво, то бути розстріляні. Так, тепер. Про НАТО. Те, що я говорив на минулого тижня, про страх керівництва Сполучених Штатів. Я цього минулого тижня це знайшло ще одне підтвердження. Те, що як копитами впираються Байден і Шольц, канцлер Німеччини, як вони впираються запрошенню України до НАТО. А як причину цього, там можна було б запросити, наприклад, там після закінчення війни, поставити такий там, або там після припинення там звільнення якоїсь там території України, можна було б це сказати. І тоді було б зрозуміло, принаймні була б якась там часові якісь там рамки, обмеженості так. Але зараз нічого немає. І колись це може бути, ми не тримаємо двері НАТО незачиненими, але насправді вони дуже побоюються ядерної війни. Тому що вони зараз мають, я ще раз хочу наголосити, вони зараз мають все, а у разі ядерної війни вони не матимуть нічого.
Тому тобто, вже не гроші не будуть мати якогось там значення, нічого. Вони не можуть там поїхати кудись, там відпочивати і так далі. Навіщо їм це? Навіщо їм втрачати, якщо можна розплатитися Україною? Ну, там, потроху там, дрібничками розплатитися. І минулого тижня я звернув увагу на те, що Байден кілька разів повторив, що головною причиною є те, що Путін послаблений достатньо. І типу, ну, може не приймати Україну до НАТО, а може приймати. Причому цю думку я почув і прочитав у кількох людей. А це моя думка теж. Тобто я на це звернув увагу ще минулого тижня, що Байден щоразу наголошує, колективний Байден, я підкреслюю, колективний Байден. А колективний Байден – це Кірбі, це координатор там Ради нацбезпеки при президентові США. Це Саліван, радник Байдена з національної безпеки, з питань національної безпеки, це балакучі голови Пентагону і балакучі голови Білого Дому. Вони одноголосно починають співати про те, що трохи там цей хор там розбавляє, трохи, я б сказав, держсекретар Блінкен. Але він трохи розбавляє, він нічого не додає до цього. Тобто він не заперечує це. І я розумію, чому, тому що ядерна війна, це все ж таки побоювання є. А сьогодні я написав таку річ, що не треба Європі боятися якогось там повторного вторгнення, наприклад, там України Балтії. Треба готуватися до цього, але відкривати війну на два фронти – це заздалегідь програти її. Для Путіна і країни, яка створена з гівна і палок, це однозначно так буде. З огляду на те, що там на дисципліну, на все, на стан зброї. Тобто це крок до повного розвалу країни. І вони на це не підуть. Тобто, провокації якісь можуть бути, але вони можуть бути такі собі. Я не вважаю їх ідіотами. Вони не ідіоти взагалі. Там багато розумних людей. І тому я вважаю, що ситуація саме така, яка вона є. І ось це побоювання, я вважаю, що воно виходить з того, що адміністрація Байдена і Байден особисто отримали повідомлення від Росії про те, що буде застосовано ядерну зброю. І їм доведеться на це дати відповідь. Тому що, 5 статтю НАТО ніхто не скасовував. Їм доведеться на це дати відповідь. Яка це буде відповідь? Вона однозначно призведе до ядерної катастрофи. 100%. І вони цього не хочуть. Тобто ядерний шантаж Путіна спрацював. А умовою, щоб припинити цей шантаж, трохи пригальмувати, я б так сказав, цей шантаж, це повна відмова від приймання України до НАТО. Це попри те, що більшість, всі країни Східної Європи, східного флангу НАТО, навіть Угорщина і Туреччина виступають за те, щоб дати якісь обіцянки. Неформальні. Я думаю, що українське керівництво влаштувало би неформальні, навіть неформальні обіцянки, а такі розмиті, може там, але щоб це було сказано. І чи буде це сказано післязавтра, я не знаю. Завтрашню промову, яку анонсував президент Литви Науседа, промову Зеленського перед учасниками саміту НАТО в Вільнюсі, її було скасовано. Як було написано сьогодні кількома американськими ЗМІ, її було скасовано за жорсткою вимогою Німеччини і Сполучених Штатів. Тобто, щоб не перетнути оцей маховик туди, в ту сторону. А насправді підтримують в ту чи іншу ступень
підтримки мають Україна має від 23 країн НАТО. Ну, тобто хтось обережно до цього ставиться, хтось ще обережніше, а хтось цілком підтримує, як, наприклад, країни Балтії і Польщі. Вони цілком підтримують вступ України до НАТО і запрошення. Так само, як Чехія, так само, як Данія і так далі. Тобто йдеться про те, що серед країн НАТО є жорсткий розкол. І цей розкол запобігає будь-яким спробам дійти консенсусу. Всі рішення НАТО ухвалюються консенсусом, і тільки консенсусом. Якщо хоча б одна країна говорить «ні», то все це розсипається. І ось, у мене дуже таке обережне ставлення до того, що буде. Я хочу сказати, що сьогодні вже розпочалися терки, і ці терки настільки жорсткі, що ми навіть уявити собі не можемо. Тобто, є страх перед ядерною війною, з одного боку, від керівництва Сполучених Штатів і Німеччини, і бажання позбавитися оцього гною країни Z, країни, якої не існує, країни 404, орківської, від інших членів Альянсу Південно-Атлантичного. І виходячи з того, що США мають 10 проти 1 голоси і вирішальний голос вони мають на будь-якому рішенні, тобто вони можуть заветувати або спланувати щось. Я хочу сказати, що Україні запрошення, як на мене, воно не світить. От взагалі. Тобто, ну, це на мою думку. Я можу помилятися, але зараз я можу це спрогнозувати. І коли це відбудеться, я не знаю. Тобто буде сказано, що це може, я думаю, що так буде зроблено, що буде сказано, що це може відбутися після закінчення війни в Україні. Оце може відбутися, але слово «обов'язково відбудеться» такого не буде. Тому що ядерний шантаж Володимира Володимировича Хула і компанії спрацьовує. Що б там не говорили, спрацьовує. Ось така от ситуація. Ну і плюс багато країн будуть дивитися на стандарти НАТО, а серед стандартів НАТО є корупція на вищому рівні теж і на середньому рівні управління. Тобто всі будуть тикати рилом Зеленською кампанією в те, що як причину відмови від вступу до НАТО будуть тикати в системну корупцію, на якої побудована система управління України. Причому це буде 100% залізобетонний довід для того, щоб сказати, що не маєте права поки. От коли зробите певні кроки, коли позбавитеся системної корупції, а що таке системна корупція? Що, Зеленський посадить Єрмака? Ви ж розумієте, про що я говорю. Тому є можливість заблокувати рух до НАТО в будь-якому випадку. І тому вояж Зеленського протягом минулого тижня 5 країнам для мене був 14. Для мене був таким собі піар-ходом, він був потужним, я нічого не хочу сказати. Це був потужний крок, це був потужний захід, він був досить ретельно спланований. Я вважаю, що він мав успіх, певний успіх, але тактичні успіхи жодного відношення не мають до стратегічного успіху. Так само, як на лінії фронту. Тобто захоплення 2 сіл в Запорізькій області жодним чином не впливає на результат літньої кампанії Збройних сил України. Я просто порівнюю оці речі. Для мене вони рівноцінні з огляду на
значущість у певному напрямку. Тобто я їх порівнюю. Тобто, ну, ви виграли один сет з 4 в тенісних змаганнях. Але противник виграв 2 інших. І все, і до побачення. У вас вже немає. Ви вже програли. А те, що вам розказали, що я ж виграв перший сет. Я виграв перший сет. А потім я виграв 3-й сет. Так в 5-му ти ж програв. І ось це головне, що б там не говорили, що б там вам не розповідали ці балакучі голови і так звані засоби масової дебілізації, ви завжди дивіться в результат. Я завжди дивлюсь на результат. Тобто піар-акція – це добре, хуцпа – це дуже добре, але ну, в такому, коли ти тиснеш на отих нікчем, які ну, реально навіть в порівнянні з Зеленським вони ніхто. Ну, вони лідери, так, вони лідери демократичних країн, які там залежать від від ставлення до них виборців. Але вони ж цих виборців вони завойовують. І тут на них впливають ті самі західні ЗМІ, які говорять, що ну, сформували певну думку серед населення, наприклад, у Німеччині. І тому канцлер Шольц, він може себе поставити певним чином ось так, а може і не так. Так, що ще? Що ще? Дуже великий скандал був минулого тижня з публікацією матеріалів щодо ощадизації Національного банку України. Що це таке? Це от свідчить якраз про ту саму корупцію системну, на яку побудована українська так звана держава. І коли це було оприлюднено, журналіст Плінський опублікував певний внутрішній документ Європейського банку реконструкції та розвитку щодо ситуації в НБУ, оцінки ситуації в НБУ, з усіма вадами, з розмиванням резервів через і виплати цих резервів як відсотків за депозитними сертифікатами НБУ, комерційним банкам і державним банкам. І для мене це було ну, таким от дзвіночком. Але зверніть увагу на те, що від МВФ жодних заперечень немає. Чому? Тому що великі золотовалютні резерви, які наразі накопичено в НБУ, це запалука того, що Міжнародний валютний фонд отримає всі кошти, які він вклав в Україну в повному обсязі, і нічого не буде списано. Ну, тобто, відсотки будуть сплачуватися, все буде вчасно. І ці відсотки разом з грошима, які друкує через депозитні сертифікати, друкує Нацбанк, це гроші, які фактично вкрадені у армії, якої хронічно не вистачає грошей. А для того, щоб заткнути дірки, вони роблять певні кроки. Наприклад, вони повернули акцизи і ПДВ на паливо, і всі, я вважаю, вже всі побачили зростання цінників на АЗС. І це вдарить по всім, тому що логістику закладено майже в усі галузі, куди тільки це, навіть просто пересування чогось, і там є транспортна складова. А транспортна складова – це паливо. І оце паливо буде зростати в ціні. І ці гроші будуть виняті із кишень населення. А гроші, і це безумовно спричинить інфляцію. Безумовно. Що б там не говорили. Причому інфляція буде гривневою. А з огляду на те, що золотовалютні резерви зростають, тобто буде, можливо, така ситуація, коли певний час
гривня навіть зміцниться. І от в цей час і все буде валюту буде куплено, а потім гривня знову впаде там до 45, наприклад, за долар. І певні банки, які наближені до НБУ, тобто до Єрмака, тому що голова НБУ Пишний – це ставленик саме Єрмака, і це його родич, який там за певними там чином, то ці гроші будуть просто плавно, так повільно будуть перетікати з наших кишень до кишень певних людей, які керують процесом. Я назвав цих людей. І така ж сама ситуація, наприклад, з підвищенням тарифу на електрику. Це вплинуло на всіх. А скасування, так зване скасування тарифу на воду і на водовідведення, на каналізацію, це просто окозамилювання, тому що будуть там замість 60 гривень на місяць ви будете сплачувати 90 гривень на місяць. Це для певних категорій це так, це досить суттєво. Для більшості це майже не суттєво. За електрику ви заплатите набагато більше. І оце скасування, це купи козу, продай козу. Оце от анекдот. Тобто вам замилили очі такими проблемами, як англійська мова, закон про англізацію України. Тобто примкнули вашу увагу з головного, з грабунку, з нашого грабу, з того, що нас грабують усіх, примкнули на якісь там навіть не другорядні, на третє, там п'ятий, шість рівень якихось там речей. Там нам розповідають про якісь там події в Києво-Печерській лаврі. Я хочу спитати, а чому досі там перебуває так звана церква ФСБ? Чому? З якого? А тому, що треба оце тримати на плаву, щоб у певний момент це викинути на поверхню і показати, що це є, ось влада бореться за права українського народу. Наприклад, за право на власну церкву. А чому це не зроблено було у березні минулого року, наприклад? Чому? Я ставлю запитання. Чому, не викинули з усіх там цих там з Почаївської лаври, з Києво-Печерської, оцей ФСБшний цей модуль? Про те, що це може якимось чином вплинути на ситуацію всередині країни, це херня. Тому що всі, без винятку, каральні органи підпорядковані одній людині. І ця людина має назву Татар. От той самий заступник голови Офісу Президента, який відповідає за правоохоронні органи. І ще є там один Смирнов, який відповідає за судову систему. А всі вони підпорядковані голові Офісу Президента Єрмаку, який всі ці три людини не мають жодного відношення до будь-якої гілки влади. Вони взагалі ніхто. Там є вже директорати і які там вже антиміністерства в Офісі Президента. Там багато чого є. Ви просто про це не знаєте. Але це все з наших кишень. Оцих там те, що крадають. Те, що вкрадено, які будуть красти. Будуть красти і далі. Так, про що ще не сказав? Про Грузію, про Саакашвілі. От, до речі, це феномен Саакашвілі і спроба піару на Саакашвілі, вона насправді ні до чого. Тому що там, навіть посла просто попросили поїхати на консультацію до Грузії. Але я взагалі не прихильник Саакашвілі. Я вважаю його таким собі півнем, який там себе виставляє все, і навколо нього там купа
дуже таких мутних людей. І взагалі всі кроки, які він робив без Бендукідзе, взагалі були всі ці кроки були помилка. Він такий самий піарник, як і Зеленський. Але без Бендукідзе він нуль. І тому те, що відбувається з ним зараз, це просто розправа, тому що свого часу Путіну не вдалося його повністю окупувати Грузію. А може він і не захотів. Але він все ж таки запам'ятав те, що який спротив був. І оцей спротив треба загасити руками грузинської влади. І те, що вона проросійська, це навіть їжаку вже зрозуміло. Тому що, наприклад, минулого тижня авіакомпанія Georgian Airlines не відновила, вона створила транзитний рейс Москва, Ніцца. Ну, так, Москва, Ніцца для певних людей. Тобто через Тбілісі. Нормально. Російські громадяни, які отримали, наприклад, візи до ЄС через Болгарію чи Угорщину, спокійно їздять туди, куди їм потрібно. І вони їх, повірте мені, їх в Європі така шалена кількість, що навіть говорити нема про що. Тобто, ну, якщо є дірка, то через неї завжди протиснеться щось. І про це. І давайте ще дві речі. Про зернову так звану угоду я ще скажу. Те, що Росія повідомила, що після 17 липня вона цю угоду не подовжить. Я думаю, що президент Ердоган зробить геть усе для того, щоб її подовжено було. Тому що він керує потоком нафти і сільгосппродукції через протоку Босфор. І тому я вважаю, що у нього всі козирі у нього на руках. І саме тому я вважаю, що цю угоду буде подовжена. В тому чи іному вигляді. Але є одне але. Якщо ви подивитесь на те, як повертають українські агрохолдинги гроші до України, тобто вони їх не повертають, то ви зрозумієте, що зернова ця угода – це диверсія проти України. Ну, реально. Тому що гроші вимиваються, оті самі, які там отримують ці агрохолдинги, вони вимиваються з України. Тобто, тому я думаю, що, ну, причому з України, я думаю, і чи з ООН, чи з Європи, з когось там зіб'ють, щоб під'єднати банк Россельхозбанк до системи SWIFT. Або сам банк, або якусь там дочірню структуру. Я думаю, що це буде платою за подовження зернової так званої ініціативи. Я думаю, що це саме так і ставиться, тому що Путін і його оточення дуже добре розуміють, що вимивання грошей з країни, що воює, і за умови того, що економіка вбивається, це добре для них. Я думаю, що вони на це підуть. Останнє, це для мене така була знакова ситуація, це підрив Гуменюка у суді. Людину тримали в суді 8 місяців. 8 років. Ні за що. Тобто, коли в 2015 році президент Порошенко підписав капітуляцію в так звані ці другі Мінські домовленості, це була капітуляція і певні люди вийшли на спротив до Верховної Ради, і аваківські шавки влаштували провокацію, так ось певна кількість людей звідти, вони просто, їх просто посадили, тому що вони попали під роздачу. Так ось, одна з цих людей – це Гуменюк, який сидів не за що, 8 років. І жоден суд не зупинив цього знущання. Жоден суд. Тобто він же, якщо там тримати, то він відсидів 2 терміни. Тобто 16 років людина відсиділа. Ну, як це, залік іде. І чому так виникло? От тут якраз та сама система, яка була створена спочатку Портновим, потім
системою там Порошенком, а потім була закріплена Татаровим і Смірновим. Тобто ця система працює, оця система знущання. Ви пам'ятаєте там вбивство Шеремета? От та сама ситуація, коли людей посадили ні за що, не тих, а просто тому, що міністр вказав пальчиком, що ось ці люди винні в цьому, вони винні. І це було сказано, і президент Зеленський це підтвердив. І так само, як свого часу підтвердив винність без вироку суду президент Порошенко багатьох людей. Він сказав, що вони винні і все, вони винні. І всі засоби масової дебілізації це повторювали там, з усіх там прасок це йшлося. І все. І саме ця система, саме з цією системою ми намагаємося за допомогою хустки влізти в Європу. Я вважаю, що з боку притомних наших друзів, до речі, в країнах Європи буде шалений спротив проти цієї системи. Тому що це є порушенням одного з головних принципів, який ми назвали верховенство права. І ось цьому я вважаю, що перший крок може бути зроблено, а потім буде така залізобетонна стіна. Доки не буде зупинено оцього. А як це зупинити? Ну, тільки скинути нахер цю хуспову верхівку піарну. Тому що піар і реальний результат – це різні речі. За допомогою хуспи можна чогось досягнути. Доки в тебе не отримаєш врила сапогом або залізним кулаком. Ось така от ситуація цього тижня. От майже все я сказав сьогодні, але. Я сказав, те, що я сказав, це суто мої власні висновки. Вони не мають жодного відношення до вашого ставлення до життя. Я просто розказав, як це є, з моєї точки зору. Виключно. Я не репродукую чиїсь там думки. Це мої думки на підставі моєї власної аналітики. І все, крапка. Якщо у когось є до мене запитання, то це запитання до мене. Це не запитання до когось там, до Залужного, до Зеленського, до Єрмака. Це запитання суто до мене. Якщо хтось зі мною не погоджується, я цілком визнаю, що я можу помилятися. Але це мої помилки, вони ґрунтуються не на інформації з інсайдів якихось. Вони ґрунтуються не на якомусь там впевненні, а просто на звичайній аналітиці, щоденній. Гігабайт інформації, гігабайт відео. Щодня я аналізую, це читаю дуже багато документів. Тому я вважаю, що моя думка має право на існування. Вона просто має право. А як до цього ставитися? Ви можете ставитися як завгодно. І мене це, чесно кажучи, мене це не цікавить. Мене запросили, я висловив свою власну думку. Все. Тиждень закінчився минулий. Наступний тиждень буде настільки важливим для нашого майбутнього, що навіть важко собі уявити, що буде на цьому саміті НАТО. Від цього реально залежить, як ми будемо жити далі. Все ж таки я маю надію, хоча б невелику, надія має вмерти останнє, що все ж таки здоровий глузд переможе. Хоча б трохи, на пів шишечки туди влізти, тому що створити певні умови для подальшого руху. Хоча б так. Тому що перемоги не буде вже це зрозуміло. На жаль. Завдяки піарній кампанії, завдяки корупції, завдяки підміні реальних дій і реальних результатів піару. Я вважаю, що це так. Якби все. Ну що ж, такий був тиждень.
Наступний тиждень буде іншим. Будемо сподіватися, що він буде кращим, ніж той, що минув. Ну і про це ми поговоримо вже наступного тижня. А сьогодні будемо прощатись, тому що годину і 15 хвилин традиційно ми проговорили. І на цьому будемо сьогодні завершити. Хто не підписався, тут підписується. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо подобалось, не подобалось, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на сторінку Вадима Хомахи. В описі до відео є всі посилання. Ну що ж, на цьому будемо прощатись. Велике дякую, Вадиме. Дякуємо тих, хто нас дивився. І слава Україні! Героям слава! Переможемо!